За святкуй 20 років Алло. Ще більше шалених емоцій та крутезних гаджетів. Спеціально до свята Xiaomi Mi A2 з подвійною камерою. Всього за 7999 гривень в Алло та на Алло.ua. Меня зовут Pocophone F1, и я один из быстрейших смартфонов на Земле. Охлаждаю свой пыл. Всегда полон сил. Pocophone F1. Повелитель скорости. Всего за 10999 гривен. Цитрус. Живи ярко. Так вся красивая скотина. Ха-ха.